Вілко Джонсон, культовий гітарист групи піонерів панк-року Dr. Feelgood, які були надзвичайно популярними у 70-ті та 80-ті роки минулого сторіччя, грає низку прощальних концертів для своїх поціновувачів у Сполученому Королівстві, тому що він буквально помирає від раку підшлункової залози. Проте, навіть поставши перед перспективою смерті, Вілко Джонсон не лунає з гіркотою. Я почуваюся цілковито у формі. Лише єдине, що не є у нормі, це оцей згусток, що я його тут відчуваю, який, зрештою, мене і вб'є. Тому все стає драматичнішим і напруженішим. Лише прогулянка вулицею може надати вам гарного настрою. Бо ж дивіться-но, я можу це робити. Тому що зазвичай ми якось взагалі не думаємо про смерть. Звісно, усі колись помруть, але це щось таке у майбутньому, і від цього ви, власне, відмахуєтесь. Я впевнений, що люди, яким навіть по 99 років, також думають, що смерть – це щось таке у майбутньому. Проте, коли вам більш-менш вже назвали, скажімо так, точну дату вашої смерті, це справді дещо змінює перспективу. 65-річний англійський музика та актор Вілко Джонсон може озирнутися на більше як 40 років його музичної кар'єри, упродовж якої він грав та співпрацював з відомими виконавцями, як от Ian Dury та The Stranglers. Вілко Джонсон додає, я ніколи цього не планував. Я лише якось так випадково вів своє життя і, власне, випадково опинився в музичному бізнесі. Аж от виявилося, що це тривало буквально ціле моє життя. Отож, ти думаєш, що справді мав щасливе життя? О, так, напевно. Коли я озираюсь на своє життя, я бачу, де я був, і тих людей, що я зустрів. Я, напевно, скажу, що провів гарний час і не можу нарікати. Вілко Джонсон гратиме концерти у центральній та північній Англії, а також у Глазго згодом цього тижня, перед тим, як зіграти свій останній концерт у Лондоні.